Вітаю! Йдемо ми на шлях з класичної гітари. Якщо ми на неї подивимося, ми побачимо, що форма її нагадує вісьмірку, так? Чимось схоже, наприклад, якщо ми порівняємо зі скрипкою. На такій гітарі, як правило, стоять нейлонові струни. Вони більш м'якенькі, більш тихіші, якщо порівнювати їх з металічними струнами, які ви зустрінете на акустичній гітарі. Тут ми можемо з вами побачити також широкий гриф. Якщо брати, наприклад, акустику чи класику, там ширина грифа буде більш вищою, ніж тут. Також класичну гітару можна вибирати, і що є, до речі, зручним, це те, що можна під дитину, під її вік підібрати класичну. Вони існують у 4 самих популярних розмірах: 4/4, 3/4, 1/2 і 1/4. Наприклад, оця моделька 3/4, яка підходить для дітей від 9 до 12 років. Вона йде зменшеного формату, і тому дитині при грі буде зручно з нею, скажімо, справлятися, і все буде супер. Як ви бачите, я з нею виглядаю досить так смішно, тому що вона для мене маленька. Да? Якщо порівнювати її з акустичною гітарою, то вона, певно, що набагато менше буде. Така гітара класична, конкретно більше всього підійде для класичної музики, але бувають випадки, коли під них також і співають, але це інструмент більш камерного характеру, який підходить для приміщень. Бо, наприклад, якщо порівнювати її з акустичною гітарою, яка на природі буде чутна за декілька кілометрів, це так уже жартую, але все ж таки класична гітара буде втрачати свої можливості і гучність, оскільки струни нейлон, вони не дають такого дуже міцного, так сказати, звуку. І, в принципі, давайте зіграємо на ній, щоб зафіксувати, як вона звучить. Як ви почули, ця гітара звучить не досить гучно, так, але дуже приємний звук, такий м'якенький, я би так його назвав. І тому такий варіант, чим буде класний для тих, хто починає грати, тому що ці струни не дуже шкодять вашим пальцям лівої руки, якою ви не будете натискати. І взагалом ця гітара може бути підібрана чітко під вас. На що, можливо, тут рекомендую звернути увагу, це те, які бренди варто обирати. Одні з таких найбільш ходових – це акустики бренду Valencia, Korg, Yamaha із недорогого сегменту, але гарні. Тому що дуже багато зараз на ринку існує китайських нонеймів. Якщо, наприклад, елементарно його пощупати, можна зрозуміти, що така гітара дасть їм фору і покаже, де їх місце. Тому я раджу такі бренди. Наприклад, оця моделька – це модель Korg. Індонезія, але досить гарно збирають їх, і вони гарно звучать і будуть слугувати. І саме головне, що така гітара не втрачає своєї цінності і завжди буде корисною для тих, хто, наприклад, захоче таку придбати або перепродати. Наступною в черзі у нас буде акустична гітара. Акустична гітара, як ви можете побачити, має вже більший корпус. Вона сама по собі більш масивніша. В неї стоять металічні струни, які і відповідають за те, щоб гітара була гучною. І ще й плюс корпус, та це взагалі краса виходить. Таку гітару буде гарно чутно як в приміщеннях, так і на відкритих місцевостях, якщо ви захочете пограти. Плюс на такі гітари люблять ставити звукознімачі для того, щоб підключати їх до акустичних систем або до підсилювачів. У акустичної гітари гриф не такий широкий, як у класичної гітари. Матеріал механіки колків зроблений із металу. Якщо ми візьмемо і порівняємо з класичною гітарою, у класиці
ми бачимо такі пластикові бочечки, і сама струна ніби як з пластику зроблена, да, оцей нейлон матеріал, вони гарно взаємодіють один з одним. Те ж саме відбувається у нас і на акустичній. Металічні струни добре резонують з металічними толками, тому виходить такий стріляючий і атакуючий звук. Акустична гітара вже гарно себе розкриє під час різних жанрів, таких як блюз, джаз, це може бути рокові балади, які ми досить часто чуємо взагалі в піснях. Ну і загалом акустика є такою важливою гітарою, яка має бути в асортименті гітариста. Навіть якщо говорити по власному досвіду, я вам скажу, погравши на акустиці, потім береш в руку, наприклад, або класику, або електрогітару, пальці стають грати вже більш оперативніше, швидше, мобільніше, і ти відчуваєш себе прямо таким вже досвідченим гітаристом, скажімо, якому все підвласне. Якщо ж взяти акустику з точки зору навчання, да, на ній прийдеться повчитись, тому що металічні струни будуть для пальців більш жорсткішими, але і цей момент можна нівелювати, скажімо так, яким чином. На акустиках зазвичай ставлять 12-й калібр струн, це така досить вже майже сама товста форма струн, яка ставиться, а ми можемо з вами купити, наприклад, калібр струн 9, і поставити на акустику. Гітара буде звучати трошечки по-інакшому, скажімо так, не так сильно розкачувати деревину гітари, але для пальців це буде гарний варіант, тому що вони не так будуть шкодити вашим мочкам, які у нас є. І взагалом давайте тоді ще послухаємо акустичну гітару, як вона себе показує в порівнянні з класикою. Ось такі гітари, шановні друзі, ми можемо переглянути в магазинах, на які бренди раджу звернути увагу. Це може бути гітара Korg, гітара Yamaha, це може бути бренд Fender, Epiphone. Це ті, які варто вибрати, подивитись, вони не будуть досить дорогими, але ви будете впевнені в тому, що ви взяли гарну річ, тому що ці бренди, скільки вже на протязі часу показують себе надійними друзями музикантів, або якщо брати знову ж таки китайських ноунеймів, можна зустріти багато різних моментів щодо збірки, щодо звуку і таких моментів, які не будуть давати вам радості після покупки. Бренди ж, які я назвав, я раджу сміливо, тому що десь тримав їх в руках і не побачив чогось такого, за що б мені було б соромно перед іншими музикантами. Третім типом гітари у нас буде електрогітара. Електрогітара, як ви бачите, конструктивно відрізняється. Вона має форму з такими рогами. Це взагалом можуть бути різні форми, тому що електрогітари роблять які тільки заманеться. В дійсності вибір великий. Є класичні форми, такі, наприклад, як ось Stratocaster, да? Який придумав Leo Fender, американський конструктор, скажімо так. І можемо побачити з вами, що вона невеличка по розміру, в неї не широкий сам корпус, зроблений він із цільного шматка деревини, тому така гітара буде важча, ніж акустика або класична гітара, але і зручніше, тому що вона у вас, коли ви берете в руки, одразу дуже близько ви бачите і гриф тут, і все у вас прямо перед очима, тому в цьому плані супер. Якщо поговорити про гриф, гриф у нас також може бути з різної деревини, різних кольорів, тому що це може бути палісандр або, наприклад, клен світлого кольору. На таких гітарах стоять у нас металічні струни, як правило, тому що звукознімачі у нас працюють на принципі магнітів і знімають коливання струни, тому струни апріорі стоять металічні на таких гітарах. Ширина грифа у нас така ж, як у акустичної гітари, тому після переходу від акустичної до класичної, до електрогітари саме, різниці не буде, ви не відчуєте дискомфорту і навпаки ще буде трошечки легше, тому що висота на електрогітарах, як правило, ще трошечки нижче оця відстань між грифом і струною, тому буде прижимати ще трошечки легше, але електрогітара потребує більшої уваги до того, як ви видаєте звук, тому що вона може бути і шумною, і буде чутно якісь ваші огріхи вгорі і так далі. Тому цей інструмент більше такого ювелірного характеру, але гратись з цим інструментом досить цікаво. А чому? Бо ми можемо підключати електрогітару якраз до комбо-підсилювачів, до звукових інтерфейсів і робити зі звуком все, що вам заманеться. Інколи можна так настроїти
гітару, що і не пізнаєш, що це звучить саме вона. Можна накласти і звуки синтезатора, і різних ефектів приміщень, і взагалі багато ефектів, які роблять цю гітару просто невпізнаваною. Якщо ми з вами порівнюємо її з акустикою або з класикою, там ми маємо справу з фіксованим звуком, і ми будемо знати, що ми будемо отримати весь час його один і той же. Якщо взяємо електрогітару, я ж кажу, можна гратися з цим звуком, як тільки заманеться. В цьому плані вона досить гнучка. Якщо акустику і класику ми можемо керувати її гучністю з допомогою своєї правої руки, але і це, в принципі, важко, тобі ж вона сама по собі звучить гучніше. Електрогітара, якщо, наприклад, візьму акорд, звучить не досить гучно. Якщо я її підключаю до колонок або підсилювача, або через комп'ютер, через звукову карту, там я можу керувати з тим, наскільки вона буде звучати або тихіше, або голосніше, і взагалі можна доходити до якихось прямо піків гучності, в залежності від того, що ви будете грати. Тому тут можна також собі дозволити гратися з динамікою, гучніше, тихіше. Плюс на гітарі можна управляти гучністю, яку вона видає. Можна змінювати звукознімачі, які також впливають на звучання вашої гітари. І взагалом, якщо ми подивимося, наприклад, на ширину грифа, ширина грифа у нас така, як у акустичної гітари, тому на ній буде зручно грати, і після акустичної гітари воно буде зручним. І плюс на електрогітарах також стоять струни нижче до грифа, якщо порівняти з акустикою, і така гітара буде давати змогу грати, скажімо вам, більш швидкі речі, якісь цікавіші і рухливіші, якщо ми порівнюємо з акустикою. Бренди електрогітар, які я рекомендував би, це, наприклад, якщо брати із недорогих, це також може бути Korg, може бути Yamaha, це може бути Squier by Fender, якісь, наприклад, недорогі Fender гітари, якщо є там мексиканського походження, Epiphone можуть бути, наприклад, Jackson, можуть бути LTD, це дочірня фірма японського бренду ESP. Ну і взагалом в електрогітарах досить рідко зустрічаються китайські ноунейми, їх вистачає, певна річ, але ті, що я вам назвав, взагалі являються гарним таким брендом, який варто вибирати, і ви не відчуєте, що ви в чомусь обмежені, так би мовити. Якщо ми, наприклад, зіграємо те ж саме, що я грав на попередніх інструментах, ми почуємо, що сама по собі гітара знову ж таки не гучна, і її треба в першу чергу підключити і надати їй звучання. Тому такі от, друзі, існують у нас формати гітар. Ви можете вибирати для себе кожен із цих типів, але дам від себе маленьку пораду. Це те, що навіть у мене є в асортименті і акустична, і електрогітара, і це цікаво, тому що всі вони мають різний характер звучання і додають різноманіття у ваше музичне життя. Тож давайте, шановні друзі, наприкінці також послухаємо ще раз звучання цих інструментів, для того, щоб запам'ятати і мати уявлення, що ми хочемо мати, на чому ми хочемо грати і який звук в сумі ми хочемо отримати.
Якщо